Та це ви знаєте вже задовбує, вибачте мені за цей неологізм. Але справа в тому, що ми завжди знали, що таке буде. Що війна, вона тільки почалася, і вона так просто не завершиться. Так Володимир Рафієнко розповідає про другий переїзд через російську агресію. Каже, останні декілька років він мешкав в одному з будинків дачного кооперативу між Бучею та Бородянкою на Київщині. Цей кооператив опинився між українськими та російськими бойовими позиціями. Стрілянина як почалася там, значить, вона далі тільки нарощувалась. Підвалу в домі не було. Стріляла так, так гупала, що двері в домі відкривались самі. Десь на п'яту добу зникло світло, вода, зв'язок і інтернет. Я зрозумів, що я не можу користуватися телефоном, значить, потрібно вимикати. Я вмикав на 15 хвилин кожного дня. Навіщо вмикав? Тому що люди знайшли в лісі. Ну, люди ж в нас такі винахідливі. Місця, де зранку і ввечері чомусь я не інженер, я не розумію. Значить, якісь там мобільні хвилі, значить, доходили. І можна було спіймати на хвилинку, на дві зв'язок. Володимир каже, вони з дружиною провели місяць під обстрілами. Можливості виїхати не було. Перші дні, коли з села нам провозили картоплю, мілесенько, таку люди, ну що вони на посадку, мабуть, зберігали собі, продавали, значить, я ще й картоплі придбав, все таке, то ну, це не було таке ситне життя. Я постійно, значить, там, щоб більше не з'їсти такого, значить, щоб там більше дружині залишити, щоб вона не побачила, що я так роблю, що не дай Бог. Володимир Рафієнко розповідає, приблизно через тиждень від початку цих подій почав вести щоденник. Два рази, три рази, тричі на день я змушував себе записувати навіть там мілесенькі деталі побуту, що я чув, якась інформація, що кажуть, що поруч, що відбувається. За цим щоденником планує написати роман та п'єсу. Почати роботу над романом планує наступного тижня. Каже, в книзі хоче розповісти і про те, як йому з дружиною вдалося виїхати з Київщини. Допомогли йому цьому волонтери. Ми бачили цю військову техніку, що стоїть на подвір'ях у людей, розстріляні автоматами чи кулеметами ці доми людей, селян просто. Абсолютно не зрозуміло. Тобто я навіть не хочу думати, що сталося з цими людьми. Багато військової російської техніки побитої на дорогу було. А потім раптом український перший блокпост. І українською мовою, слава Україні, і героям слава, ну до сліз. Після 24 лютого, каже Володимир Рафієнко, вирішив, що більше жодна його книга не вийде російською мовою. Я навіть якщо для себе буду якісь нотатки робити російською мовою, і я видавати російську більше нічого в житті не буду. Я буду сам перекладати чи буду просити шукати перекладачів російською мовою під моїм прізвищем. Більше нічого ніколи не вийде. Чоловік каже, дружина поки поїхала за кордон, а він знайшов прихисток у Тернополі. Я йду на вулицях, люди спілкуються українською, українські пісні, все таке. Це все таке, ну все одно це відчуття сновидіння, воно ж зберігається все. Знаєте, тут дуже добре, дуже красиве малесеньке містечко, європейське абсолютно. Мені все подобається. Просто в мене таке відчуття, от знову, дуже схоже, як і в 2014 році таке було. Знаєте, що я насправді помер, а мене сюди, знаєте, типу на парадіз такий в Тернопіль відправили. Рафієнка не виїхав, Рафієнка там вбили на дачі, а це хтось інший. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.